Зійшов сніг, з'явилося сміття. Недопалки, пластикові пляшки та сухе листя. У Сумах після зими брудно на зупинках, у парках і скверах. Є сміття і біля житлових будинків та магазинів. Бачила все Тетяна Юхта. На одній із зупинок на проспекті Шевченка дорога встелена пластиком. Брудно, дуже брудно. Не вбирають. Мабуть, треба всім вийти і разом брати. Дуже брудно, особливо там біля Супруна, там є біля магазин. Я не бачила, щоб там хтось прибирав. Оскільки я тут живу, ви знаєте, ні, років 5 прибирали. Років 3 вже взагалі ніхто нічого на остановках не робить. Після зими ще не дуже. А взагалі у нас завжди чисто, красивий город. Брудно не лише на центральних вулицях. Зараз ми знаходимося на вулиці Чорновола. Поряд зі мною торішні листя і бур'яни. І хоч комунальники від'їхали звідси кілька хвилин тому, сміття все ж таки залишилося. Цього чоловіка непокоїть такий стан речей, бо колись він керував студентами-волонтерами. Самотужки прибирали сквери. В кожному районі проблем знайти, де сміття, ніяких проблем немає. Тому я бачу пластик. Упаковки з пластика. Все везде пластик в основному. То, що бумага, вона як-то пігніє, а пластик – це треба століття. Я говорив молодежі, що тут була чистота і красота, і порядок. Да? І зараз я не сумніваюся ні на секунду, що коли пройде цей місячник, все буде так же чисто і сверкати буде. Буде така ж чистота. Ну, після цього, через 2-3 тижні, потихоньку, і мусор становиться все більше і більше. Аби частково впоратися з такою ситуацією, з 14 березня розпочався місячник благоустрою. Кожна територія міста з рішенням виконкому закріплена за певним підприємством чи ЖЕКом. У місячник благоустрою і є у заходи, ми включаємо не тільки прибирання території, а і приведення до належного технічного стану. Тобто питання, де стосується, щоб вичерпнута плитка або вона пропала, де відмостка, все це ми включаємо, відповідні акти і документи в нас є, то що приписи суб'єктів господарювання, де в них є негаразди. Це стосується і зупинок громадського транспорту, пофарбувати лавочки, навіс, де побитий, все це, або відмить навіть, все це включається в ці заходи. Навести лад у місті мають до 23 квітня. За цей час проведуть дві толоки – 26-27 березня та 15-16 квітня. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.